Покладання квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському, вшанування пам'яті перших загиблих під час Революції Гідності, відкриття виставки «Українське коло в музеї історії Києва» та найдовший державний прапор на Хрещатику. В Україні відзначають День Соборності та сторіччя проголошення незалежності УНР. Особлива подяка нашим воїнам, які на фронті захищають Соборну Україну. Особливе вітання громадянам України, які живуть зараз в умовах російської окупації. І кожен день розлуки, яким би важким він не був, все-таки наближає нас до неминучого возз'єднання. Президент наголосив, що на відміну від подій сторічної давнини, Україна відчуває потужну підтримку міжнародних партнерів у боротьбі за свою незалежність, суверенітет та територіальну цілісність. На 100% незворотньою наша незалежність стане тоді, коли ми доведемо всьому світові, а насамперед самим собі, що ми стали успішною країною успішних людей. І переживши найболючий шок, який спричинила війна та економічна агресія з боку Російської Федерації, ми повертаємося на шлях відновлення і розвитку. Маємо подолати зовнішню агресію, розбудувати європейську Україну і передати її в надійні руки наших дітей та онуків. Під час урочистостей діячі освіти, культури, мистецтва, а також громадські активісти отримали державні нагороди. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня отримав і учасник АТО Сергій Дорошенко. Завдяки йому улітку 17-го вдалося відбити атаку ворожої ДРГ та зберегти життя підлеглим. Задум ворога був в тому, щоб заманити нас заздалегідь сплановану паску таким маневром. Вчасно зрозуміли і не тільки вийшли, але ще завдали урон живій силі супротивника. Денис Гойко, Олександр Мостовий, Військове телебачення.